Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 12 серпня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. Днями Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайну ситуацію у зв'язку із поширенням вірусу Ебола. Сьогодні до Чернівців привезли тіла священника Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отця Дмитра Винника та його дружини Ірини. Вкотре громадськість пікетувала Сбербанк Росії. Днями Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайну ситуацію у зв'язку із поширенням вірусу Ебола. Ця хвороба швидко розповсюджується і характеризується високою летальністю. Зокрема, до 90% хворих помирає. У зв'язку із цим санепідемслужба області звернулася до відповідних структур задля недопущення проникнення вірусу на територію краю. Геморологічна лихоманка Ебола – це гостра вірусна інфекційна хвороба, яка реєструється в країнах Західної Африки. Це країни С'єра-Леоне, Нігерія та Ліберія. Саме у зв'язку з тим, що в цих країнах реєструються випадки лихоманки, Всесвітня організація охорони здоров'я 8 серпня оголосила надзвичайну ситуацію у сфері охорони здоров'я. Симптомами хвороби Ебола є те, що хвороба починається дуже стрімко, дуже сильний біль голови. Починається швидко діарея з кров'ю, починаються кровотечі з очей, з вух, з носа, з ясен. Піднімається швидко температура до 40 градусів і зачастую хворі помирають. Летальність від цієї хвороби становить до 90%. Це дуже висока летальність і тому така висока увага. Інкубаційний період хвороби Ебола становить від 2 до 21 дня. Вона розповсюджується достатньо швидко, оскільки на неї можна захворіти при контактах з біологічними рідинами людини з вірусом Ебола або при контактах з предметами, яких торкався хворий. Санепідслужба області вже повідомила про ситуацію і прикордонну службу, і митну службу, про необхідність посилення санітарно-карантинних заходів на пунктах пропуску через державний кордон, які знаходяться на території Чернівецької області. Ми повідомили і департамент охорони здоров'я, заклади охорони здоров'я знають про цю ситуацію. Санепідслужба не рекомендує зараз відвідувати країни Західної Африки, там, де реєструється хвороба Ебола. Якщо ж у вас з'явились симптоми лихоманки Ебола або ви побували у країнах Західної Африки, то лікарі вам рекомендують негайно звернутися до медпрацівників. Якщо ж підозри підтвердились, тоді обстежитись повинні і люди, які контактували з хворим. Дар'я Товпіч, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сьогодні до Чернівців привезли тіла священника Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отця Дмитра Винника та його дружини Ірини. Нагадаємо, що вночі 11 серпня подружжя разом з дітьми потрапили в ДТП біля населеного пункту Червона Зірка Хмельницької області, в результаті якого отець Дмитро Винник та його дружина Ірина загинули. Їх діти вижили, проте залишилися сиротами. Сьогодні до собору Пресвятої Богородиці, що в Чернівцях, привезли тіла священника Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отця Дмитра Винника та його дружини Ірини. Вшанувати пам'ять подружжя прийшло близько сотні прихожан, які вірять у те, що сьогодні вони з ним не прощаються, оскільки після смерті сподіваються з ним зустрітись в іншому світі. Я не можу назвати це прощанням, тому що ми й надалі будемо його дуже сильно любити. Молитися за те, щоб душа його потрапила до Господа Бога одразу. Ось. Я більш ніж певна, що так і буде, тому що це людина, я навіть не знаю, які слова можна підібрати для того, щоб охарактеризувати ту доброту, яка панувала в його серці по відношенню до всіх людей. Скільки всього навчив він ту молодь, якою опікувався, так як він був духівником Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Я з Кіцмані, але коли я почула про таку звістку, ця звістка дуже усіх об'єднує. Я православна і ходжу до
церкви Київського патріархату, православної церкви Київського патріархату. Але Бог один. І такі події повинні об'єднувати людей. У середу, 13 серпня, о 10-й рівно, у Співкатедральному соборі успення Пресвятої Богородиці Чернівців буде відправлятись божественна літургія за померлими, після чого продовжиться похоронна відправа. Поховають отця Дмитра Винника та його дружину Ірину на центральному міському цвинтарі міста Чернівці. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У зв'язку із трагічною смертю отця Дмитра Винника, одного із засновників щорічного фестивалю «Обнова», захід 24 серпня цього року не відбудеться. Дмитро Винник вже багато років поспіль був духовником етнодуховного фестивалю «Обнова Фест» та одним із його засновників. Тому, як запевняють організатори, вони в такий час не можуть провести цей захід. Проте не виключають, що, ймовірно, обнову проведуть пізніше. Звіт волонтерів. Координатори Центру задання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, що зараз в зоні АТО, розповіли про реалізацію різноманітних проєктів з надання допомоги військовикам. Прозвітували про кількість коштів, які отримали від людей, і що на них закупили. А також про всю свою проведену роботу за час існування Центру. Детальніше про це в наступному сюжеті. Координаційний центр допомоги нашим військовослужбовцям вже кілька місяців працює над тим, аби наші чоловіки, що захищають територію України, могли відчувати себе у безпеці. Чимало бронежилетів, тепловізорів, форм, медикаментів та інших необхідних речей вже було передано на схід. Зараз ще чимало чого потрібно. Ми переконані в тому, що чим краще наші хлопці будуть там оснащені, чим краще у них буде зброя, БТРи ті ж захищені, засоби гігієни, харчі, тим швидше їм вдасться принести мир і спокій на всю Україну. Волонтери задоволені згуртованістю і розумінням людей, адже щоразу їм надходить все більше допомоги, коштів та багато чого іншого від підприємців, благодійників, студентів, пенсіонерів і звичайних чернівчан. Це, кажуть, вражає і показує єднання нашого народу. Ідуть і несуть по 100 гривень, по 200 гривень, хто скільки може. Тому ми вам щиро вдячні за таку допомогу. Окрім вже таких дрібниць, згуртовуються громади населених пунктів. До прикладу, Волока передала гроші на закупівлю 2 тепловізорів, а це більше 100 тисяч гривень. Від початку роботи координаційного центру тільки по перерахунках більше 700 тисяч гривень. Про кожну отриману копійку вони звітують на своєму офіційному сайті, що отримали, скільки на що витратили. Стосовно того, куди відправили, то тут замовчують, бо кажуть, були випадки, що вантаж не доїжджав до місця призначення. Сепаратисти обстрілювали і все пропадало. Зараз грузили вантаж для прикордонників. Куди – мовчать. Відправили продукти, відправили від нашого штабу один тепловізор, один відправили від 300-го полку нашого. Потім в суботу ми батальйону територіальної оборони відправили буса, він вже доїхав, там маск-халат відправили, декілька сіток, продукти, ліки. Допомагати потрібно і надалі. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вже вкотре громадськість пікетувала Сбербанк Росії. Цього разу знову заклеювали різноманітними гнівними написами вікна. Стверджували, що ця фінансова установа спонсорує терористів та є окупаційною. На балконі над банком розвісили величезний 15-метровий банер із закликом «Не бути клієнтом Сбербанку Росії». Забрати звідти всі свої вклади і більше ніколи не мати справи з ним. Банк, в свою чергу, чомусь сьогодні був зачиненим. Про наступні дії громадських активістів та думки людей – дивіться далі в сюжеті. Поки встановлювали черговий спотикач та розгортали банер, деякі люди підходили до чернівецького відділення Сбербанку Росії, аби вирішити у ньому свої фінансові питання. Але він чомусь був зачинений, хоча на вивісті ніякої перерви не було зазначено. Не клієнт, але періодично висилала гроші з Росії мені, допомагала мені. Я хотіла спитати, чи можна зараз передавати звідти, переказувати гроші. Ні, я не є клієнтом. Просто я хотіла поміняти гроші і зайшла. Я не знаю, чому закрита. А чому саме в цьому банку вирішили? Тому
що це саме вигідний курс. Ось такий 15-метровий банер повісили над Сбербанком Росії. Люди, звичайні чернівчани і гості не проти таких закликів. Це є місія держави – не допускати чужих банків, тим більше окупаційних держав у центрі нашого міста. Я надіялася, що ми в 91-му році вже відірвалися від Росії. Не як від країни, він наш сусід. Я згідна з ними торгувати, з ними культурний обмін вести, все згідно. Але ж не бути під їхньою окупацією. Так що цей банер вирішує проблему держави. Ну, ми повинні узнавати інші країни. Ну чому от в Чернівцях, наприклад, немає ні американського банка, ні італіянського, а тільки Росії. Я вважаю, що Росія хоче забрати собі Україну. Чи ми є українці, ми живемо на Україні. Я вважаю, що повинно бути тільки українські. Попри все, громадські активісти вже звернулися із відповідними документами і проханнями до голови Нацбанку України, аби той у свою чергу відкликав ліцензії власне у Сбербанку Росії та інших банківських установ, що мають російські активи. Також члени організації подали звернення, щоб відповідні питання піднялися на сесіях як обласної, так і місцевих рад. Якщо ні, ми будемо боротися далі, ми будемо вдаватись до інших методів, звичайно, законних методів, вікна ніхто бити не збирається, бо люди просили, переживають за це, хвилюються. Але це ж ініціатива не тільки наша, це ініціатива всієї України, тому що мені навіть соромно, що Євросоюз, Америка вже санкції відносно Російської Федерації вже прийняла. Ми виходить, що ми доганяємо вже їх в останню чергу. Чергова акція пікету біля російського банку продовжилася і біля іншої фінансової установи Російської Федерації. Там також встановили спотикач із закликами не співпрацювати людям із ним. Активісти вкотре зазначили, якщо ці банки не заберуться, будуть інші дії. Генрієта Беух, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Від Мілану до Чернівців на велосипеді. 2400 кілометрів проїхала українка на знак протесту проти військових дій на сході України. Рідним вона розповіла, що була на екскурсії по Європі. Однак сама протягом 19 днів рухалася в напрямку Батьківщини. З туристкою зустрілася Надія Величко. 20 липня Тетяна виїхала з Мілана. 19 днів провела на дорогах матінки Європи. Щодня вона долала близько сотні кілометрів. Практично кожен чоловік, з якими я бачила і спілкувалася, вони, як вам, солідарні з нами, з українцями. Ви розумієте, вони за, вони благодарні, що все-таки вони кажуть, ти правильно робиш. Навіть ми спілкувалися з жестами, я ж не розумію, допустим, венгерський там або хорватський, я не розуміла, що словенський, що щось, як то спілкувалися, ну а ці язики, звісно, не розуміла, ми спілкувалися з жестами. З собою Тетяна везла небагато – спальник, туристичний килимок, намет. Харчувалась вранці і частіше за все вже пізно ввечері. Погода також не балувала, траплялися зливи та сильний вітер. Але Тетяна для себе вирішила – вона не може воювати, але у такий спосіб може висловити свою громадянську позицію. Як жінка, що я могла зробити? Що я можу зробити в моїх 45 років? І тому я таким образом показала мій протест. Понимаете? Я хочу, щоб весь світ бачив, що ми, українці, ми сильні, і ми миролюбивий народ. Понимаете? Ми хочемо міра. Для того, аби не турбувати рідних, Тетяна не розповідала їм про свої плани. Казала, що подорожує Європою на автобусі і тільки коли впевнилась, що добереться. Повідомила, що невдовзі опиниться в Україні. Зв'язок тримала з донькою. Останній раз теж з Венгрії, в воскресенье. І говорить, завтра буду пересікати границю. І все, і пропало. І до четверга ніякої зв'язку з нею не було. Ми всі поперепугалися, почали подавати її в розиск, подзвонили на гарячу лінію, подзвонили в міліцію, в МЧС, куди ми тільки могли знайти. Везде спрашували всіх організацій, куди нам ще обратитися. Тетяну затримав транспортний засіб. Колеса не витримали українських доріг. На Україні почали лопатися. От три рази пробило задній і один раз передній. Задній чому так багато? Тому що дуже велика нагрузка на ньому. І якщо ви бачите, там лисе вже покришка лисе. Хорошо, ждемо. Ну, я вже так з температуркою лежу, слышу, син біжить, говорить, тетя Таня приїхала. Говорю, ну, слава Богу, що так кричать. Говорить, мам, ти не розумієш, вона на велосипеді приїхала. Я от як в чому була, так на балкон і вибіжала, і вже забула, що больна, і все. І от минут 5 ми стояли всі в такому шоковому стані, ми нічого не розуміли, що відбувається, говорити нічого не могли. І от вона така худенька, така, яка-то показалась мені уставша, звісно, і один нос, і очі, і каска, от це все, що я бачила. Я от і восторг, і ужас, і це все одновременно було.
На батьківщині Тетяна проводить ще кілька тижнів. На прохання знімальної групи вона зняла шолом і продемонструвала білі полоски, які залишились на щоках від ременців захисної каски. Про наступні подорожі вона ще не замислювалась, але родина каже, що назад до Італії мандрівниця поїде на автобусі. Так безпечніше. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На прес-конференції в будинку з левами директор департаменту інфраструктури, містобудування, архітектури та ЖКГ Чернівецької облдержадміністрації розповів журналістам про контроль та регулювання проблем у сфері пасажирських перевезень в нашій області. Загалом, за його словами, вже чимало перевізників дослухається до зауважень чиновників. Центральний автовокзал назвав монополістом. Також розповів про інновації, які вже найближчим часом візьметься втілювати в кожній автівці, що перевозить людей. Більше про це дивіться далі. Загалом автобусна мережа області налічує понад 200 приміських маршрутів загального користування і ще майже 200 міжміських внутрішньообласних маршрутів. Їх обслуговують 15 юридичних осіб та 65 фізичних, які обрали різні системи оподаткування. Але попри це є і нелегальники, які курсують обраними собі маршрутами без жодних дозвільних документів і не сплачуючи податки. Аби їх виявити, деївцями області проводяться комплексні обстеження суб'єктів пасажирських перевезень, якщо зустрічають нелегальника, штрафи, конфіскація та інше. Щоправда, вже їй вдається підтримувати конструктивний діалог. Нелегальним перевізникам пропонують здійснювати свою діяльність, скажімо, у правовій площині. В держави коштів на це немає. Інша справа, що кошти на це є в суб'єкті господарювання. Питання просто в тому, щоб грамотно їх розподілити між монополістами і немонополістами. Якщо, умовно, автостанція продає квиток 10 гривень, то 10,5% – це гривня, так? І ось цю гривню краще розподілити якось пропорційно, можливо, якусь третю, четверту частину. Тобто мова йде про зменшення автостанційного збору. Відповідно, за рахунок цих коштів, які буде акумулювати пасажирський перевізник, він зможе реалізувати ось, скажімо так, встановлення касових апаратів. Аби не було тих, хто просто хоче, скажімо, нажитися, начальник департаменту інфраструктури ОДА розповів про інновацію для нашої країни, хоча зовсім не новинку для країн Америки та Європейського Союзу – касові апарати у кожній автівці. Бо ж, зазначає автовокзал, незрозуміло, за що стягує кошти у перевізників. Щоправда, де брати гроші на такі апарати – відповідь є. Конструктивне рішення прошу послухати далі. За результатами останнього місяця 11 перевізників, тобто 11 транспортних засобів, вже уклали договори оренди з перевізниками в Сокирянському районі. Тобто питання легалізації залишається актуальним, воно продовжується. Зрозуміло, що перевізники зараз досить страждають фактично, як і всі люди, адже із стрибком курсу одразу піднялося все, в тому числі і далі піднімається. Спочатку це врахували, але підняли ціни на проїзд лише на 20%, при необхідному еквіваленті у 50%. Тому ціни на перевезення зростатимуть. Щоправда, вже впроваджують соціальну програму, завдяки якій будуть малозабезпеченим виплачувати додаткові кошти, але вони будуть змушені за себе платити, а компенсації перевізникам вже не буде. Генрія Табеох, Андрій Дубінецький та Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.